У Мукачеві значно зростуть тарифи на воду. Досі в місті платили майже 29 гривень за водопостачання та водовідведення. Тариф піднімуть із 1 березня до 25 гривень 74 копійок за водопостачання та 19 гривень 44 копійок за водовідведення. Разом це 45 гривень 18 копійок. Про це розповів керівник КП «Міськводоканал» Олег Казибрід. Рішення прийняли на засіданні виконкому. Керівник підприємства зазначає, що це вимушений крок, адже якщо тариф залишиться діючим, то підприємство може збанкрутувати.